Всім миром по нитці. Саме так сьогодні українці допомагають Збройним силам. Підтримує і допомагає військовим група компанії «Вітаро». Працівники за лічені дні власним коштом модернізували два автомобілі. На них встановили бронезахист, який витримує постріли з автомата і кулемета. Авто вже сьогодні відправилось на схід до хмельницьких військових. Працівники підприємства зізнаються, з таким завданням зіткнулися вперше. Кажуть, що коли пригнали прості автівки, виникло багато питань. Зробити з цих машин броньовані досить проблематично, бо будь-який бронезахист – це додаткова вага. Тому довелося поміскувати, як зробити так, щоб і людей захистити, і щоб машина могла виконувати свої функції. Нам приходилось робитися і ночі, і все. Хороші в мене спеціалісти, сварщики, електрики. Вони це все діло варили під нашим руководством, укомплектовували, красили, робили. Хлопці теж спеціалісти хороші, великий внесок зробили. Результатом своєї роботи задоволені. Робота тривала тиждень. За цей час було замінено непрацюючі вузли та агрегати. Встановлена броня на кабіні та корпусі, а також обладнано місце стрілка в кузові автомобіля. Хто прийшов з мечом до нас, той від меча й погине. І буде мир, і буде все. Тому що українець у нас народ міцний, уверений і витрималий. І він перенесе це все, переборить. І я надіюсь, що буде все добре. Ользі Філюк доручили займатися збором коштів. Дівчина каже, що усі працівники одноголосно згодились підтримати армію. Необхідну суму зібрали всього за один день. Весь колектив підтримав цю ідею. Абсолютно усі працівники компанії, які входять в структуру нашого агрохолдингу, брали участь у зборі коштів. Тому організовано за один день ми змогли набрати досить велику суму, що дозволило закупити ці бронемашини для потреб нашої армії. Перед від'їздом на схід військову техніку освятив отець Олег. Своїй промові він подякував працівникам групи компанії «Вітагро» за небайдужість та підтримку, яка надзвичайно потрібна нашим солдатам. Це тяжкий час, ми просто повинні з'єднатися в єдину родину, в єдину сім'ю і приложити всі свої зусилля, як духовні, так і дійсно тілесні, матеріальні, щоб це все подолати. Вже сьогодні броньовані машини відправилися в зону антитерористичних дій – до бійців з Хмельниччини. На залишкові кошти працівники підприємства придбали також бронежилети та продукти харчування. Отакі автомобілі, я переконаний, що вони дадуть змогу захистити наших хлопців, врятувати їхнє життя і виконати завдання, які стоять перед ними професійно, якісно.